Щорічно 8 жовтня в Україні відзначають професійне свято знавців права і служителів закону – День юриста. Звичайно, юрист – це дуже відповідальна професія і, можливо, її можна прирівняти навіть до професії лікаря. Тому що, коли лікар приймає якесь рішення, воно вже безповоротне. Так само і юрист, якщо приймає рішення, воно вирішує долю людини. Тому я і рахую, що юрист – це дуже важлива професія і дуже важлива спеціальність, особливо у цей складний для нашої держави період, коли ми фактично стаємо на ноги і розвиваємося в європейському напрямку. Знати право, служити право, захищати право – професійне гасло юристів різних сфер діяльності. Юстиція – це справедливість, і юрист повинен боротися тільки за справедливі рішення. За час роботи в управлінні юстиції, а це небагато немало, 13 років, Наталія Горин зрозуміла – у цій професії важливо володіти такими рисами, як терплячість і розуміння. Мені здається, що це має бути отака, знаєте, коли люди приходять з консультаціями різних типів, тобто комусь потрібно щось юридичне, комусь просто потрібен документ, бувають такі нюанси, коли потрібно просто порада. Тому мені здається, що, напевно, людяність і така стриманість, бо з людьми буває і важко в даних таких ситуаціях, бувають різні. Але мені здається, що все-таки має бути розуміння кожної людини. Жінка пригадує, професію вибрала свідомо. Ще за шкільною партою мріяла стати адвокатом. Отримавши диплом, пішла працювати у відділ реєстрації актів цивільного стану в управлінні юстиції. Запевняє, ані трохи не шкодує про свій вибір. Для мене особисто це дуже приємно, бо я люблю працювати з людьми, люблю допомагати в різних таких питаннях. Ми займаємося реєстрацією народжень, смертей, одружень, тобто це такі різні нюанси, моменти життєві. Вже традиційно із професійним святом юристів привітали керівники Тернопільщини. Я хотів би привітати сьогодні з цим днем більше як 300 працівників системи юстиції в Тернопільській області. 300 людей, які самовіддано реалізовують реформи в сфері юстиції, органів місцевого самоврядування, територіальної реформи. Мені сьогодні приємно констатувати, що ми працюємо активно і в плані реалізації реформи юстиції, а також формування і створення центрів надання адміністративних послуг, а також первинної юридичної і правової допомоги населенню області. Привітати тих, хто сьогодні пам'ятає, що юстиція – це є справедливість. Сьогодні, мабуть, немає такої проблеми в долі людини, де би не був присутня консультація юриста. Сьогодні, мабуть, немає такої галузі або напрямку, де би не було супроводу професійних юристів. Сьогодні дійсно бути юристом – це почесно і відповідально. У вітальному слові міський очільник акцентував увагу на тому, що від діяльності юристів залежить не лише доля людей, але й держави загалом. Сам факт то, що це свято святкується на державному рівні, говорить про важливість вашої праці для суспільства, для країни в цілому. Сьогодні в Україні юристи – це сотні тисяч фахівців, кожен в своїй галузі. Це науковці, викладачі, це працівники прокуратури, поліції, судів, адвокатури, органів юстиції. Кожен з вас щодня спілкується з людьми, від кожного з вас залежить доля людей. Кожного року Україна робить черговий крок на шляху становлення справді демократичного суспільства і становлення справді правової держави. І тут, власне, головна роль покладена саме на вас. Нагадаємо, відзначення Дня юриста в Україні започаткували у 1997 році.